Вітаю вас. В ефірі випуск найважливіших новин станом на п'ятницю, 8 вересня. В студії працює Олександра Балох. Далі мої колеги розкажуть про таке. Бюджетні проблеми, кошти для ОТГ, районна сесія, ухвалені рішення, мовне питання, закон про освіту, фінансування на область, заклади профтехосвіти, смертельна ДТП, подробиці трагедії, робота поліцейського, душа художника. Проросійські бойовики 13 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Внаслідок цього один наш військовий загинув. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як відомо, 22 серпня лідери держав нормандського формату висловили підтримку режиму припинення вогню із нагоди початку навчального року. Шкільне перемир'я мало почати діяти із настанням півночі 25 серпня. Іршевська ОТГ недоотримала понад мільйон гривень від акцизу до бюджету громади. Відповідно, кошти не будуть направлені на потреби тамтешніх жителів. Причини такої проблеми та чи є вихід із ситуації, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Села Лоза та Собатино з центром у місті Іршава. Такі населені пункти входять до Іршавської ОТГ з понад 11 200 чоловік населення. Утворилася громада 30 квітня. Про перші результати питаємо тамтешніх. Я не можу вам це сказати. Не знаю, дороги дуже погані. Щось це мінять, але у дуже малому темпі то щось це мінять. Школа без книг і купити не є дитині книги. Я сліджу за діяльністю нашої об'єднаної громади тут. Та бачу, що дуже багато засідають. Там вже ті кошти якось перевели сюди, ті кошти туди. Я ж бачу таке, що робиться, таке, що організовується, а на практиці... Повноцінно громада почне функціонувати з початку нового року. Принаймні, на це сподіваються чиновники. Одна з причин – фінансування. Так, лише на останній сесії депутати затвердили спільний бюджет. Фактично, математично сумували бюджети населених пунктів, які входять до ОТГ. На жаль, з того, що нами було... Перед об'єднанням нам дали обіцянки, якісь розмови, якісь все, що малювали на бумазі. На жаль, зовсім сталося не так, як гадалося. Тобто, ані субвенції поки що не виділено на розвиток інфраструктури, ані ніяких додаткових коштів. Нам обіцяли, що із другого півріччя цього року буде відкрито фінансування і ПДФО поступить в бюджет об'єднаної територіальної громади, однак цього не сталося. Ну, на жаль, сталося все абсолютно до навпаки, і ми зараз думаємо, це робиться спеціально, чи це випадковість якась, тому що у нас не тільки не допоступили кошти ті, що обіцяли нам і субвенції, і ПДФО, як об'єднаної територіальної громади, але ще й пропали на 70% пропали кошти акцизного збору. Очільник громади каже, намагалися з'ясувати причину, та марно. Офіційну відповідь отримати, що ми повернемося до акцизного збору і до тих об'ємів, які ми збирали, податків нема. Фактично, недоотримали від акцизу мільйон гривень. Відповідно, ці кошти не підуть на потреби громади. Більше того, роботи на деяких об'єктах доведеться призупинити. До прикладу, ремонт даху та утеплення Іршавського садочку номер 2, стан готовності якого 75%, відповідно, на 25% за браком коштів не дороблять. А це додаткові витрати взимку на опалення. Як можеш використовувати, якщо ти починаєш не виконувати план надходжень? Якщо ми при тому зборі акцизному ми переконували план на 110-115% щомісяця, то вперше за 8 місяців ми практично в цілому виконали план, але вперше по тому місяцю практично його зірвали. Надіємося, що з нового року, як нам обіцяють, гроші все-таки поступлять. І роботи всі, які ми запланували перед об'єднанням, ми зробимо і виконуємо. А у планах громади – відновлення доріг, ремонт освітніх, медичних, культурних закладів, спорудження водопровідної, каналізаційної систем та реалізація багатьох інших проєктів. Варто сподіватися, обіцянки держава таки дотримає. Акциз повернуть до бюджету ще цього місяця, а ПДФО почне поступати з початку нового.
Акцизний податок із пального, яке вироблено в Україні або ввезено на митну територію – одне із найважливіших джерел для поповнення бюджету органів місцевого самоврядування. Так, станом на 1 липня 2017 року до місцевих бюджетів надійшов майже 91,5 мільйон гривень. Із 1 липня 2017-го зарахування частини акцизного податку до місцевих скарбниць припинилося. Наразі не ухвалена постанова Кабінету міністрів про затвердження частки для зарахування до місцевих бюджетів частини акцизного податку із виробленого в Україні та ввезеного на митну територію пального у другому півріччі 2017-го. Через це у громад виникають проблеми із фінансуванням ремонтних робіт об'єктів соціальної сфери, доріг місцевого значення, підготовкою до опалювального сезону тощо. Тому до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Він наголосив, у той час, коли прем'єр акцентує увагу на впровадженні механізмів децентралізації та наділенні місцевих органів самоврядування достатнім обсягом фінансових ресурсів задля їхніх потреб, в уряді запевняють про якнайшвидше вирішення питання, проблема досі не вирішена. У зверненні народного депутата на адресу прем'єра йдеться про необхідність прийняття довгоочікуваного рішення про внесення змін до постанови Кабінету міністрів щодо зарахування до бюджетів органів місцевого самоврядування частини надходжень акцизного податку із пального у другому півріччі 2017-го, що дозволило б вирішити проблемні питання фінансування у органах місцевого самоврядування. Земельні питання комунальні, вірус ЧС, проблема вивозу сміття. Про це і не тільки говорили депутати на сесії Виноградівської районної ради. Пройшло засідання мирно, без ексцесів, роботу виконали обранці у повному обсязі. Про що ще дискутували та які шляхи вирішення найболючіших проблем знайшли у ході сесії – далі у сюжеті. Цього разу сесія пройшла і справді мирно. Усі питання, які були включені до порядку денного, депутати обговорили, а відтак і ухвалили. Одне із найважливіших – бюджетне, каже голова райради. Прийняли субвенцію як з обласного бюджету, так і з державного бюджету. Це на виплату різних пільг різним категоріям, а також з обласного бюджету – це в основному будівництво доріг, шкіл, ремонти. Та особливо дискутували у сесійній залі щодо проблеми з вивозом твердих побутових відходів із населених пунктів району. Це питання гостро стоїть уже не один рік на Виноградівщині. А річ у тім, що у районі сміття утилізувати нікуди. Зараз увесь непотріб звідти везуть у Мукачево. Та ще й не за графіком, кажуть депутати. Жодного перерахунку по тому нема. Як йшли квитанції з повним розрахунком, так йдуть по сьогоднішній день. Говорю вам тепер, буквально за останні два місяці три рази зірвали графік вивозу. Тричі зірвали, що взагалі не вивезли. Не то, що поміняли графік, там у вівторок мали забирати, забрали в суботу, а взагалі не вивезли. І знову квитанції приходять у повному розрахунку. А виходу із цієї ситуації нема. Хоч і ділянки під сміттєзвалища у районі виділяють, громади сіл не погоджують його будівництво на території свого населеного пункту. Будівництво там сміттєзвалища на даний момент не розглядається. Тобто зараз, по-перше, ні інвестор не готовий, по-друге, ні села не готові. Однак директор АВИ «Виноградово» Адальберт Джидик переконує, усі проблеми намагатимуться ліквідувати найближчим часом. Відтак депутати перейшли до ще одного не менш важливого питання – розповсюдження африканської чуми свиней у районі. Зараз ми внесли відповідні зміни у програму з африканською чумою. Це надасть змогу більш якісно та ефективно закупити там необхідні матеріали для якісної роботи і в цьому напрямку. Після бурхливих дискусій з найбільш гострих питань інші, які вже розглядалися попередньо на відповідних комісіях, ухвалили пакетом. Мовне питання стало неабияк актуальним та обговорюваним після ухвалення Верховною Радою України проекту закону про освіту. Адже реформа передбачає, окрім зміни і стандартів, ще й викладання у навчальних закладах українською. Наші журналісти поцікавилися, як сприймають такі нововведення жителі багатонаціональної Тячівщини, де проживають разом угорці, румуни та представники інших нацменшин. Що з цього вийшло, дивіться далі. Виключно українською мовою відтепер викладатимуть у навчальних закладах. Учням і студентам національних меншин і корінних народів гарантується право на навчання рідною мовою. Це передбачено у проєкті закону про освіту, який Верховна Рада ухвалила 5 вересня.
українську, закарпатську, гуцульську, румунську, венгерську. У нас Україна, то державна мова має бути українська. На яких хочуть, як говорять, ну, а українська має бути державна. Чиновники ті всі мають говорити українською мовою. По-українськи повинна бути розмова, так? Да? В школі, так, я думаю, що по-українськи, може, треба, щоб розмовляли діти. То ми спілкуємося румунською, звісно, румунською мовою вдома. А так, що потрібно українську, всюду треба українську мову. У Тячеві проживає чимало угорців, тож не дивно, що є кілька навчальних закладів з угорською мовою навчання. До прикладу, Тячівська ЗОШ перших-третіх ступенів з угорською мовою навчання імені Шимона Голоші. На уроках українських ми вчилися державну мову українську та й просту, та й венгерську мову та, теж вивчаємо. Українську, російську, чуть-чуть мадярську, англійську і все. Державна мова має бути українська і... Ну, щоб можна було і говорити на угорській мові. У фоє школи поряд з угорським прапором – український. Учениця нашої школи, де батько брав і служив, зібралися речі від діточок, це харчові продукти, одежа, взяли, переслали в АТО. Варто додати, усі учні випускного класу школи склали ЗНО з української мови та літератури. Крім того, серед майже 300 школярів не тільки угорці. Багато що залежить від вчителя, багато що залежить від дитини і від сім'ї. Якщо так візьмемо, що в мене закінчив 11 клас 6 учнів, і українську мову здали всі тестування. А де як українські школи? Вибачайте, живемо в Україні, державна мова українська, це зрозуміло. Але наші школи це так же само мають бути предмети на угорській мові. Одне приміщення зі школою ділить Тячівський ліцей з угорською мовою навчання. Державною, звісно, українська. 15 років тому назад важко було з українською мовою, бо діти з таких сіл приходили, що там тільки на угорській мові розмовляли. А тепер настільки перейшли до української мови, що інколи важко з угорською дитиною, що тепер треба спілкуватися на рідній мові. Українці, угорці, румуни, росіяни, поляки та представники інших нацменшин не тільки здавна живуть та розуміють одне одного на Тячівщині, а й захищають рідну Україну на Сході у зоні бойових дій АТО. Виходячи з тої кількості призваних, ну, я думаю, порядка 20-25% представників національних меншин проходять військову службу і за контрактом, і, повторюсь, за військову службу. Наскільки я знаю, ні на Закарпатті, ні в Тячівському районі за національним принципом, тим більше за мовним принципом, не виникало ніяких питань. Національні, етнічні там признаки присутні кожному народові, але, кажу, якщо брати державний рівень і виконання яких-то признаків держави, українська мова державна має бути однозначно. Варто сподіватися, ніякі провокації та політичні розхитування не погіршать співіснування різнонаціональних мешканців Тячівщини. А жителі найбільшого багатонаціонального району погоджуються з тим, що знати державну мову необхідно. Тема фінансування профтехосвіти в Україні не втрачає актуальності. Відтепер такі навчальні заклади фінансуватимуться з обласних бюджетів. Минулорічну ситуацію, коли фінансування повністю лягло на місцеві ради, виправили. Наскільки дієвим стане таке нововведення, покаже час. А поки детальніше із цього питання Вікторія Василинець. У Хусті є два професійно-технічні заклади – Хуський професійний ліцей та Хуський професійний ліцей сфери послуг, колишні 10 та 4 училища. Минулоріч їх фінансування лягло на плечі міської ради, тоді ситуацію змогли взяти під контроль. Наразі є зміни. Дійсно, коли не було кінцево прийнято рішення щодо фінансування або, скажімо, джерел фінансування даних навчальних закладів, на той час міський бюджет фінансував за власні кошти ці заклади, щоб забезпечити заробітну плату, енергоносії і інші захищені статті по даним навчальним закладам. Цей рік питання вирішено повністю, тобто кошти передбачені в обласному бюджеті.
Нагадаємо, минулого року склалася складна ситуація з фінансуванням профтехосвіти. У багатьох областях, у тому числі Закарпатській, адже фінансували заклади коштом міст обласного підпорядкування. На відміну від окремих регіонів, де були великі проблеми з фінансуванням професійних навчальних закладів, наш міський бюджет міста Хоста минулого року профінансував навчальний заклад у повному обсязі. Ми цього року фінансуємося з обласного бюджету. Наразі фінансування поступає з області і на всі планові показники. А це і у частині захищених статей кошти є. Принаймні так запевняють у Хуському професійному ліцеї. До слова, аби утримати такий заклад, необхідно на рік близько 13-14 мільйонів гривень. Минулого року по урядовій програмі ми попали в пілотний проєкт на предмет створення навчально-практичного центру. І ми отримали державну субвенцію цільову в розмірі 628,5 тисяч на придбання обладнання для створення навчально-практичного центру з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Усі подробиці про профтехосвіту, річне фінансування закладів, створення на їх базі навчально-практичного центру, умови навчання учнів та професії, які вони тут здобувають, дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Змінити порядок надання компенсації та дотації аграріям вимагає фракція Радикальної партії. Про це заявив її лідер Олег Ляшко у парламенті. Політик обурився, що дотації, які його команда вибила для фермерів, пішли в кишені олігархів. За його словами, фермери і 50 тисяч гривень не можуть отримати на корів, а можновладці тим часом купують дорогу нерухомість та автомобілі. Тож народний депутат закликав парламент підтримати аграрні законопроекти Радикальної партії, які істотно покращать життя селян. Наступного засідання сесії обласної ради звітуватимуть про виконання обласної програми розвитку та вдосконалення нефрологічної служби у Закарпатті. За перше півріччя 2017-го використано кошти у сумі 9,5 мільйонів на придбання витратних матеріалів для проведення гемодіалізу та перитонеального діалізу. Збільшення фінансування через розподіл коштів цільової субвенції, починаючи вже з липня цього року, дозволить на 100% забезпечити потребу у відповідних ліках для нефрологічних хворих. 5 вересня у Державній авіаційній службі України відбулись перші технічні консультації щодо процедури сертифікації Державного підприємства обслуговування повітряного руху України як провайдера аеронавігаційного обслуговування за стандартами Європейського агентства із безпеки польотів EASA. Про це повідомила прес-служба Міністерства інфраструктури України. Отримання такого сертифікату є невід'ємною умовою для відновлення повноцінної роботи міжнародного аеропорту Ужгород, зокрема здійснення польотів за приладами. У результаті домовились, що найближчим часом «Украерорух» направить до EASA заявку на сертифікацію із необхідними супровідними документами для оцінки європейськими експертами обсягів роботи та її орієнтовної вартості. 16 червня 2016 року сплив термін дії угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху та експлуатацію аеропорту Ужгород. На Хущині унаслідок ДТП загинув чоловік, ще двоє важко травмовані і знаходяться в реанімації Хуської районної лікарні. Трапилася трагедія зранку 6 вересня на автомобільній дорозі регіонального значення Долина Хуст, безпосередньо між селами Іза та Горінчево. Уже встановили попередні обставини автопригоди, тому із подробицями моя колега далі. На автомобільній дорозі регіонального значення Долина Хуст безпосередньо між селами Іза та Горінчево трапилася жахлива аварія. Наразі поліція встановила її попередні обставини. 24-річний житель Монастирця, водій легковика, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із вантажівкою, за кермом якої був 50-літній липчанин. Як наслідок, вантажівка протаранила легковик. Один з його пасажирів отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. 42-річний житель Монастирця помер на місці події. Його 40-літню дружину із значними травмами та водіїв обох автомобілів доставили до лікарні. Пасажирка і водій легковика поступили у Хуську райлікарню у важкому стані. Наразі обоє у реанімації. Важке зумовлено системним ураженням скелету і органів грудної клітини. Це ріночка. Так, і молодий хлопець, важка черепно-мозкова травма, забій легені і підозра на розрив печінки.
Внаслідок моніторингу медиків підозру на розрив печінки у 24-річного потерпілого водія та розрив селезінки у 40-річної пасажирки не підтверджено. Однак стан потерпілих досі залишається середньоважким. То воно ж думаю хороше, та обох. Ну, але потрібен час. Лікування тривале. Жінці видно перспективи оперативного лікування, обов'язково молодий чоловік. Значить, лікування тривалий час буде, тому що є місце поліфокальні кровіли в мозок, шарфмодельні кровіли, субдуральні гематома, але поки оперативного лікування вони не потребують. Є значні ушкодження лицевого черепу з покорженням паранозальних пазух, але проведена корекція. Після стабілізації стану хворих лікарі проведуть і оперативне втручання. До слова, люди, які перебували у легковику – одна родина. Хто таки винен в аварії, з'ясує поліція. Наразі відкрите кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Прокуратура через суд змушує Берегівський лісгосп оформити документи на землі лісового фонду площею понад 1600 гектарів і вартістю майже 250 мільйонів гривень. Як пояснили в Берегівській місцевій прокуратурі, підставою для звернення до суду є встановлені непоодинокі випадки надання у власність земельних ділянок і земель лісового фонду для ведення особистого селянського господарства. У прокуратурі кажуть, ситуація виникла через тривалу бездіяльність посадових осіб державного підприємства Берегівське лісове господарство. Щодо належного оформлення землекористування на землі лісового фонду, а це у свою чергу надалі дає змогу окремим посадовцям Держгеокадастру маніпулювати можливістю розпорядження державними землями. Небезпечний бізнес. Ужгородець торгував боєприпасами. Поліція вилучила 50-річного правопорушника поліетиленовий пакет із 20 патронами і гранатою. А також чоловік зізнався, що має схованку, де зберігає решту боєприпасів – 100 набоїв, 6 гранат і ручний протитанковий гранатомет. Зі слів підозрюваного, усе це він знайшов у травні цього року неподалік залізничного вокзалу в Ужгороді. Набої та зброю вже направили на експертизу. За цим фактом поліція проводить розслідування, а також відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». На Закарпатті зловили нелегала росіянина, який тікав у Польщу. Прикордонники помітили невідомого під час патрулювання неподалік села Лупня, що на Березнянщині. Як потім пояснював правопорушник, він уже протягом тривалого часу перебував на території України та проживав у місті Дніпро. Ретельно спланувавши маршрут, врешті вирішив самотужки перетнути кордон поза пунктами пропуску та спробувати нове життя у Європі. Задум не вдався, і чоловіка було затримано на відстані 500 метрів від лінії державного кордону. Наразі його доставили у відділ прикордонної служби для проведення фільтраційних заходів та складання відповідних процесуальних документів. Дві спроби незаконного переміщення тютюнової контрабанди попередили учора на кордоні із Угорщиною прикордонники Мукачівського загону. У першому випадку на пункті пропуску Лужанка потайки провезти сигарети намагався 34-річний громадянин України. Чоловік рухався автомобілем Renault Traffic, днище якого було обладнане спеціальним сховком. Під час здійснення поглибленого огляду транспортного засобу там прикордонники спільно з митниками виявили 3520 пачок сигарет різних марок. Попередня сума виявлених контрабанди склала більше ніж 100 тисяч гривень. Також українець позбувся і свого авто. Ще один громадянин України залишився без машини на пункті пропуску Дзвінкове. Через 160 пачок сигарет, які 25-річний чоловік спробував приховати у паливному баку та під обшивкою передніх дверей, у нього вилучили авто Audi A6 2001 року. Знай наших. Закарпатка виборола бронзу на Кубку України серед молоді із самбо. Чемпіонат проходив із 7 до 10 вересня у Білгороді-Дністровському, що на Одещині. Як повідомив керівник Закарпатського відділення Національної федерації самбо, дівчина, яка представляла нашу область на змаганнях, Яна Шован, здобула третє місце в індивідуальній категорії до 56 кілограмів. Працюючи поліцейським охоронним, а колись пожежником і фахівцем на солеруднику, залишається творчим та мрійливим. Герой нашого наступного сюжету ще у підлітковому віці закінчив художнє училище, а мистецтвом живе і досі. Моя колега поспілкувалася із митцем і вже готова ділитися враженнями.
Художнє училище, армія, робота на солоруднику, пожежник, а тепер працівник поліції охорони. Де б не працював Йосип Гайзлер, в душі залишається творчою особистістю. Пан Йосип завжди у кишені має аркуш паперу та олівець. Ніколи не втрачає можливості зафіксувати побачене. Ось, до прикладу, картину «Рання осінь» розпочав писати, побувавши в одному з високогірних сіл. Ну, то у нас якийсь там район, Перечинський район, ну, село, там Вільшинки, але там є маленько, я додавив композицію, бо там немножко не так було. Ну, постарався зробити, щоб було красиво. Навчився тримати пензлі з самого дитинства. Каже, серце підказало, що потрібно малювати. От і поїхав до Кишинева навчатись на художника. Хоча доля вела чоловіка на професії зовсім не творчі, половину свого життя він присвятив допомозі людям. За довголітнім досвідом чоловіка не тільки тисячі творчих робіт, а й врятовані життя. Десь у древарні щось шерцить. Щось. Я обратив увагу, а там газовий балон. Дві балони були. Ну, вона кругом вже горіла, розумієте? То я коли увидів, одразу дав команду охолоджать. І раз ми заходимо в літню кухню, дим всякде, і в кроваті щось під подушкою, якось движення замічав. Я от забирав, а там маленький ребенок. Тобто ребенка ми взяли, звісно, спасли, там вже врачі були. Ну, слава Богу, все було нормально. За роки роботи у силових структурах малювати не припиняв. Сьогоднішня робота чоловіка теж дотична до мистецтва. Пан Йосип охороняє художні колекції в одному з музеїв області. Каже, що це робота його мрії, адже знаходиться в творчому середовищі. А у музеї про талант охоронця знають всі. Крім того, що займається живописом, він у свій час займався керамікою, працював над цим. І зараз у нього є у планах відродити оті свої навики, які він колись працював, і говорили, ми між собою так говорили, що можливо десь і в нашому музеї буде встановлено гончарний круг, де він зможе теж займатися і виготовляти безпосередньо керамічну посуду, ту традиційну, яка була притаманна. Поліцейський піклується про музейну колекцію, водночас і надихається прекрасним і сам. Художник каже, що щасливий, адже збулися дві його мрії – захищати та малювати. Сьогодні єдина мрія чоловіка – власна виставка, і він переконаний, у нього вийде. Чому я можу, ти не можеш? А ти знаєш, що не виходить. Ну як не виходить? Не може бути, щоб не вийшло. Треба старатися. Якщо ти будеш старатися, то обов'язково вийде. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що побачите у суботньому випуску, дізнаєтеся далі. Навчання екскурсоводів, підвищення кваліфікації, ремонт дороги, оновлюють покриття. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряйте. У студії працювала Олександра Балох. Тільки приємних вам звісток та хороших вихідних. Бувайте!